Британське подружжя Гаррі і Меган Маркл посварилися із пресою. Звинувачують журналістів у цькуванні. Що їм натомість закладають ЗМІ, розкаже Світлана Чернецька. На публіці вони щаслива та безтурботна сім'я. Зараз саме в королівському турі Південною Африкою. Втім, виявляється, не все так радісно. Подружжя нарікає на атаки з боку ЗМІ. На превеликий жаль, моя дружина стала однією з останніх жертв британських таблоїдів, які ведуть безжальні кампанії проти осіб, незважаючи на наслідки. Простіше кажучи, це цькування, яке лякає і змушує людей мовчати. Я втратив свою матір і зараз дивлюсь, як моя дружина стає жертвою тих самих могутніх сил. Ім'я Меган Маркл справді не сходить зі сторінок таблоїдів. То її звинувачують у сварці чоловіка з братом, принцем Вільямом, то кажуть, що від неї тікають особисті помічники і няньки. Мовляв, характер нестерпний. Останньою краплею стала публікація особистого листа Меган до її батька. Це був дуже інтимний, надзвичайно чутливий лист, написаний від руки. І я не розумію, як можна виправдати його публікацію суспільним інтересом. Звісно, є три підстави для позову до суду. Неправомірне використання приватної інформації, а також порушення авторських прав і захисту даних. Таблоїди в усіх деталях смакували проблеми у стосунках Меган та її батька. Тома Маркла так і не запросили на весілля, він досі не бачив онука. Тепер газеті доведеться відстоювати своє право на публікацію у високому суді Англії та Уельса. Я вважаю нерозважливим кроком, що принц Гаррі оголосив одноосібну війну таблоїдам. Звісно, я не виправдовую жовту пресу, але знаю, що старші королівські особи та їхні радники не вважають, що принц Гаррі чинить мудро. Подружжя подало до суду на ще два видання. Принц Гаррі звинувачує Сан та Дейлі Мірор у незаконному прослуховуванні телефонних розмов. Це справа майже 20-річної давнини і стосується не лише онука королеви, а й акторів Х'ю Гранта та Гвінет Пелтроу, співаків Елтона Джона, Джорджа Майкла і багатьох інших зірок. Більшість із них ще у 2000-х судилися з пресою. Королівські особи рідко позиваються, оскільки це дуже ризикована стратегія, адже їх можуть викликати на перехресний допит, тобто попросити розкрити місця, про які вони не дуже б хотіли розповідати. Це речі, які королівська сім'я не може контролювати, тож вони намагаються уникати судів. Швидше за все, зовсім скоро принцу Гаррі та його дружині доведеться свідчити в суді. А це означає розповідати ще більше подробиць із особистого життя і читати ще більше статей про себе в таблоїдах. Молода сім'я сама оплачує послуги адвокатів і в разі отримання компенсації від преси пообіцяла віддати всі гроші благочинній організації, що бореться із цькуванням. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер».